Отже, я радий вітати всіх, хто до нас вже долучився. Ми трошки затрималися, тому що потрапляти по клавішам – це досить складна справа. Особливо на карантині, коли ти вже навички втрачаєш, якщо не працюєш і так далі. Сьогодні ми вітаємо в нашій імпровізованій карантинній студії Артура Альошина. Він же Артур Гаутама. Генеалог, волинський краєзнавець, автор ідеї і керівник міжнародної генеалогічної спільноти, дослідницької спільноти Go for a Time. Ну, взагалі, класний хлопака, з яким ми давно спілкуємось, все ніяк не зустрінемось вживу і не поспілкуємось за якимось кавою чи чаєм. Артуре, вітаю. Всім привіт. Привіт, Сергію. Радий, що ти мене запросив. Ну, а кого мені ще запрошувати, як не людей, з якими я постійно спілкуюсь? Принаймні, це буде цікаво для нас поспілкуватися. Я так собі думаю, що після вчорашніх схвальних відгуків на наш ефір з Віктором Долецьким і Владиславом Волинським, ми теж тут матимемо більше схвальних відгуків. Значить так, я зараз трошечки... Слідкую за коментарями. Переналаштовуюсь, починаємо вже в режимі нашого нормального спілкування. Я відключаю. Да, всім привіт. Ми сьогодні стрімимо аж з чотирьох акаунтів. Але це така класна штука, що це добре, тому що звук і відео у нас ідуть через одну машину, а системні потужності іншої машини ми будемо використовувати, щоб показувати презентації, фотографії і інше. Артур запропонував мені, а я запропонував вам тему ДНК з генеалогією, ДНК проти генеалогії, версус і так далі. Ну, мається на увазі робота на перетині цих двох дисциплін, тобто ДНК, генеалогія як така, все побудовано на звичайних генетичних, так би мовити, принципах. Ми є дітьми своїх батьків, в даному випадку, що дуже важливо, біологічних батьків, хоча в житті людини це не на першому місці, я впевнений в цьому, а першим місцем все ж таки є питання соціальне більше і ті батьки, які людину виховали. А біологія, вона важлива, вона багато чого кодує, але не завжди є визначальною. Тому ми сьогодні поговоримо про пошук документального підтвердження ДНК-збігів або співпадінь з ДНК-кузенами. Артур в цьому, на мою особисту думку, просто неймовірно прокачаний дядько, тому що він витягує такі збіги, за які я братися б не став би ніколи, тому що для мене східняка 60 сантиморганів – це якийсь такий мінімум, з яким варто починати вихідцям з Східної України працювати. Артур має змішане походження, в Артура Волинь переважно, але є і татарське коріння, і російська територія сучасна, і так далі. Про це Артур сам більше розповість. І зараз у мене головне питання до Артура. Артуре, як так сталося, що ти опинився в обсервації? Почнемо з карантинного питання. Ось, ну, наш уряд 27 березня оголосив, що усі кордони закриються, в'їзд, виїзд, все буде закрито, і я тим часом був якраз на Волині, досліджував, відвідував родину, досліджував предків в архівах, може сказати, по роботі, і архіви закрилися, потрібно було повертатися в Люблін, де в мене чимало матеріалів, просто які чекають опрацювання. В Луцьку вже цього всього немає, я його перевіз. Та як 3 роки я вже навчаюся в Любліні на історичному туризмі. Цього року маю закінчувати, захищати диплом. Ось. Ну і було вирішено, що треба мерщій втікати додому. Ситуація в Україні, в принципі, була доволі непоганою, тому що всі гуляли, не відчувалося якоїсь біди. Ось. Але по приїзді потрібно було вже тоді тиждень, як всі, хто повертається за кордону, поляки, не поляки, неважливо, мусять 14 днів відсидіти вдома безвилазно, не можна навіть викидати сміття, виходити, навіть якщо це, не знаю, під вікном той смітник. Ось.
Так, я 14 днів з дружиною просиділи. Нам знайомі родичі приносили якусь їжу, поліцейські перевіряли, чи в нас все гаразд, і перевіряли, чи ми не виходимо з дому. Штраф був, напевно, штрафи приблизно від, якщо в гривнях говорити, то від 35 тисяч гривень і доходить, наприклад, до 200 тисяч гривень. Штраф за те, що, якщо просто виявиться, що в тебе був все-таки коронавірус, і ти виходив на вулицю в цей час, то тоді, да, близько 200 тисяч гривень штрафу, а може й більше. Залежить ще, напевно, скількох людей ти заразив. Ну, доведено. А з нами все добре? З нами все добре, ми здорові, відбули це, і тепер навіть якась маленька черга десь біля магазинів нам видавалась на початок свободою. Скажи, будь ласка, а взагалі це ви вже відбули, да? Тобто вже 2 тижні пройшли? Да, сьогодні рівно, здається, рівно тиждень, як ми на свободі. О, то дуже круто. Дивись. А ні, ні, перепрошую, навіть 2 вже тижні. Вже 2 тижні в п'ятницю. Вже місяць пройшов. Тобто місяць, як ми приїхали, да, 2 тижні ми відсиділи вдома, а 2 тижні вже можемо гуляти. Не скажу, що ми там якось часто гуляємо, але, ну, тримаємось якогось такого теж все одно карантину. Та й, в принципі, немає що в місті такого робити. То, від понеділка дозволили ходити в парки, сквери, ліси, тобто вже на цих вихідних ми вже плануємо десь трошки на природу. Ну, а у вас немає такого обмеження, як у нас, що там по двоє не ходити, по троє не ходити в масках, вигулювати тільки дитину з собакою? Там, ще, ну, скажу так, поляки щось сміялися з чехів, які впровадили, що всі обов'язково мають ходити в масках, але десь тижня за 2 тому впровадили, що всі поляки теж повинні на вулиці, ні, з тиждень тому, всі поляки повинні бути в масках, в магазині, на вулиці, бажано ще й в рукавичках одноразових. Ось, було обмеження вже десь, певно, тижні 2 чи 3, що не можна ходити по двох. Тобто в Україні по двох можна ходити, в Польщі ні. Це вже було для того, що просто коли зустрічають, що йдуть 2 людини, всі говорять, там ми родичі, там разом живемо. Але це дуже важко перевірити. Ну, тобто це довго, ти не будеш всіх перевіряти, хто ходить по двоє. Люди ходять по двоє, але, типу, таке обмеження є. По двоє можна ходити тільки якщо з дитиною або з людиною, яка просто сама не може ходити. Ну, тобто має якісь проблеми, так? А також в Польщі є таке, що якщо в Україні, по-моєму, 14 років, ти можеш сам виходити на вулицю, а до 14 все ж ні, ти порахуєшся дитиною, ну, під час карантину, то в Польщі, якщо ти неповнолітній, то ти сам не можеш виходити на вулицю. Ось таке правило. Тобто тут жорсткіше. І час від часу читаю якісь повідомлення про те, якого штрафують на суми там 5 тисяч злотих і таке інше. Наприклад, знаю історію, там троє поляки поїхали в сусіднє місто автомобіль купувати, а вони, ну, типу, тобто вони не були на карантині, але, тобто, було видно, що ці люди, типу, не приїхали там по роботі. Тобто це приватна купівля автомобіля. Або хтось там бачить, ще в якомусь місці зловили, типу, що ходили по центральній площі, фотографували пам'ятки. Так, тобто такий, можна сказати, туризм, да? То їх теж штрафанули, тому що виявили, що вони не з того міста, тобто явно не приїхали, скажімо так, погуляти. Туристичні цілі, да, погуляти. Ясно. Скажи, будь ласка, а архіви в Польщі так само, як і наші, закриті, працюють виключно по запитам? Чесно кажучи, я думаю, що вони працюють по запиту, але сьогодні мені скинули інформацію, що вся архівістика наразі мовчить, і буде всі запити, хто надсилає в цей час, будуть вони вже починати опрацьовуватись після карантину. Якийсь прогноз у вас є, коли закінчується в Польщі карантин? В травні в Польщі вибори президентські. Ось, і я думаю, що все зроблять для того, щоб на цей час вже більш-менш все закінчилось. Ну, скажімо так, з понеділка цього було впроваджено перший з 4 етапів закінчення карантину. Тобто вже дозволили, скажімо, ходити в ліс, в ті сквери гуляти. Тобто раніше не можна було десь на лавочці посидіти, книгу почитати. Далі потрошки планують зараз вже відкривати торгові центри. Варшава, Гданськ, Вроцлав. Але я тобі зараз точно не скажу, з якого числа. Ясно. Стосовно архівів наших, Житомир опублікував чергову партію документів, зокрема, якщо я не помиляюсь, 178 опис 3, тобто католицьких документів. Я був щасливий, тому що там опинилася одна книга, яка мені потрібна, але вони її використовують якийсь незрозумілий хостинг для цих PDF-файлів.
що він не відкривається, треба завантажувати. І вивантаження файла десь на 700 мегабайт, воно триває 1-4. І що з тим робити, я не знаю. Тобто, в принципі, документи з'являються, але працювати з ними онлайн взагалі ніяк не виходить. Що в поляків? Вони так само продовжують «Шукай в архівах» публікувати? Так, вони продовжують «Шукай в архівах» опублікувати. У них доволі дивна система, як виявилося. Тобто вони не публікують все одразу. Тобто є такі, наприклад, що ситуація була, Хелмський архів вже з рік, як сканував один документ, передав його до центрального уряду архівів, називаємо так, в Польщі, в Варшаву, а вони його вже рік як не публікують. Тобто, непогано, і там непогано. Документ 19 століття, тому там немає якихось обмежень в сенсі по часу. Також, що цікаво, я недавно працював з репатріантами, тобто поляками, які виїхали, наприклад, з Волині, з Галичини, з Білорусі в Польщу після війни, тобто їх було звідси, скажімо так, вигнано. Ось. І деякі архіви, наприклад, Щецин опублікував себе на сторінці, документи, скани, списків тих, хто приїхав. Наприклад, там такі-то, ну, сім'я з таких-то людей там приїхала, наприклад, там десь в Щецин, їх поселили на такі-то вулиці. Ось, цих документів на «Шукай архіву» немає. Тобто все одно є якийсь такий пласт документів, да, який десь там він є відсканований. Я говорю про неметричні, тому що метричні теж є так, що їх на «Шукай архіву» десь немає, але в нас є «Family Search». Дивись, якщо говорити про вже ближче до основної теми нашої, наскільки, от, може, ти спілкуєшся в Польщі, може, бачив або десь якась є інформація, наскільки розвинене саме ДНК, генеалогічне тестування в Польщі? Що в них відбувається? Можливо, у тебе є якесь враження стосовно власного якогось родоводу? Принаймні, в тебе перетин якраз непоганий, Волинь, це такий, в принципі, міжнаціональний котел ще з часів, мабуть, 20-х років 20-го століття, все ж таки більше поляків стало. Але і в Російській імперії були поляки і католики на цій місцевості. Тут в Польщі з ДНК доволі цікаво, що років 3 тому в них, скажімо, ну, найбільший, називаємо так, експортер ДНК в Європу – це MyHeritage за рахунок своїх цін. І ще цікаво, що ще роки 3 тому, навіть 2, MyHeritage не в Польщі не можна було купити їхнього тесту. Тобто, і навіть не можна було побачити свої результати. Я заходив через VPN, щоб побачити свої результати, вже раніше куплені. Тому що в Польщі цього не було. Там згідно якогось законодавства, такого цікавого. Але, на щастя, це змінилося, і зараз поляки масово, в принципі, купують ДНК. Тобто, це для них не дуже великі гроші, тому, скажімо, акційна якась там ціна 39 євро. Зараз трошки євро, щоправда, піднявся відносно злотого, але це не були якісь великі гроші. Це один день роботи середньостатистичного поляка, так? Навіть, скажімо, такого, ну, менше, ніж середньостатистичного. Тобто один тест можна купити за один день праці. Ну, а по збігам у тебе в Польщі дуже багато вихідців? В основному, хоча в мене доволі цікава генеалогія в плані Польщі, тому що в мене з трьох, ну, скажімо, всі в школі вчили, да, три поділи Польщі, ось, тобто між Прусія, Австрія і Росія поділили, так, то в мене є поляки, мої предки, які жили в всіх цих трьох, як поляки кажуть, заборах, тобто ніби трьох територіях, є з австрійської, є з російської і були з пруської. Таких доведених збігів в мене доведені збіги лише по австрійській і прусській стороні поляки. Поки що ті, що проживали в Російській імперії поляки, збіги в мене наразі тобто виходить доведених у тебе, не ви. Виходить у тебе якраз от Волинь сама, якщо брати там губернію, наприклад, Волинську Російської імперії, то в тебе немає збігів з ними. Ну, по цій стороні. Окей, з волиняни. У мене просто всі волиняни суть такі українці. Ось. Ні, я маю на увазі саме польську гілку. Тобто вся польська гілка, яка саме в Росію потрапила, у тебе по ній немає збігів. У тебе там може бути Волинь, Поділля, Київщина, там умовно, да? Ну, тип, ну да, типу, там немає. Але ну, ні, вони з'являються в поляків, десь там маленькі якісь збіги. Тобто поляки в мене, в принципі, достатньо, я там можу показати пізніше MyHeritage, да, там, скажімо, навіть розбивку на країни для різних людей, в кого яке коріння, скажімо, там
наприклад, суто 100% українське коріння, да, там яка розбивка. Поляки трохи, ну, їх є достатньо, але не так, щоб я довів. Тобто всі поляки, з якими я довів своє співпадіння якесь у будь-якій лінії, ну, це з Америки. Тобто це вже емігранти. Нащадки емігрантів, які з Польщі поїхали до Америки, да, і там залишилися. І їхали вони якраз з під австрійською, да, Польщею? З австрійською і пруською. І пруською. Тоді ще одне питання, і можемо, в принципі, вже переходити до твоїх красивостей. От, яка у тебе, ну, рекордна, ну, максимальна, найменша довжина збігу, тобто підтверджена? Це от скільки сантиморганів у тебе було найменше, що ти зміг підтвердити документально? Зараз тобі не згадаю, але десь там, по-моєму, 40. Ось. Справа в тому, що є таке, що я довів, ну, наприклад, я збіг для мене і для діда. Тобто для мене він дуже маленький, але дід просто підтвердив ту історію. В принципі, без діда я б теж його довів би. Там така історія, да? Тобто я б все одно довів би, тільки це додаткове якесь підтвердження. Тобто суто для мене і тієї людини це, мабуть, десь сантиметрів 20-30. Ну, ми зараз можемо глянути це на Family. Давай подивимося. Ну, для початку, напевно, я хотів би показати, кого я вже протестував, тому що в мене, скажімо, як для України, немаленька кількість протестованих. Так. Так, що там? Ctrl-L. А ну, Сергію, підкажи, як на весь екран зробити? PDF, Ctrl-L. Ctrl-L. Дивно, натискаю, нічого не робиться. Ага, все, добре. Ось, тут, в принципі, зараз я тебе трохи заберу, ти не заважаєш. Ага, це просто в мене показує. Загалом, в мене наразі є 9 осіб, які протестовані, і результати мені вже прийшли. Це під циферкою 1 я. Ну і тут іде, в принципі, отак моє дерево. Також я тестував свого єдиноутробного брата. Це вже трошки інша гілка. В нього чим цікаво, там є німці. Він, ну, спіхова частина його коріння – це німці, які жили біля Одеси, потім в Казахстані. Також тестував гілку своєї дружини, це номер 12. Ось. Коли прийдуть результати, то в мене, в принципі, буде протестовані, можна сказати, що всі мої бабці і дідусі. Тільки єдиний один дідусь в мене помер в 90-му році, відповідно, я протестував його сестру. Так, це далі. Ctrl-L. Ось, Ctrl-L. Є в мене така старенька презентація про ДНК-тестування. Тут ще в мене лише було 6 тестів на той момент. І зараз я покажу вам те, що доведено. Ось, історія, вона... Я тебе на секунду переб'ю. Якщо нас дивляться львів'яни, які в тому році були на засіданні наукового товариства Шевченка, то вони з цією презентацією знайомі. Я там її показував, розказував по ній якраз. Тому якщо нас дивляться пан Ігор Смуток або пан Андрій Гречило, я передаю вітання. Ось. Якщо буде зацікавлення, я можу, в принципі, цю свою презентацію просто доповнити актуальною інформацією, в сенсі новими збігами. І може піти в люди, як то кажуть. Ось в мене є такий збіг, це по лінії моїх поляків, це під номером А1, це я. І тут можна, і в іншого її сторони, де попався мені доволі такий цікавий американець з польським корінням, який протестував чимало своїх родичів і себе в тому числі, він під номером Д4. Ось, в мене і в мого єдиноутробного брата, в принципі, не виявилося з ним жодних співпадінь. Як я його знайшов? Щодо ми не знайшлися через ДНК. Найцікавіше, що ми знайшлися на GetMatch, це сайт, де можна завантажити свої збіги, свій ДНК. Ми знайшлися на тому сайті.
І знайшлися ми через пошук в родинних деревах. Тобто я шукав прізвище Гібас. Ось воно. І знайшов, що в одному дереві є така людина, в якої, типу, якраз десь в моєї місцевості, це Польща, поблизу Живця, де роблять пиво в Польщі, відоме. Ми знайшли Гібас і стали просто шукати спільного предка. На жаль, метрик ніде не було, окрім як на парафії. І тому ми це відклали на трошки пізніше. Він тим часом мені прийшов тест мого дядька двоюрідного. І там вже от А4 – це мій дядько. І можна порівняти от Family 3DNA, які вийшли збіги з різними з цих осіб. Тобто тут перша цифра – це загальний збіг, а друга – це найбільший відрізок. Так, тобто 57, 37, 67, 46 – це все мого дядька показало. Пізніше я поїхав на парафію, дуже все гарно. Там таке гарне мальовниче село, є скансен. І ксьонс місцевий мені дав метрики, там вони просто з 15 століття, уявіть собі, метрики, розбиті окремо по селах і аж круто. До 20-го. Круто, дуже круто. Скажи мені, це двоюрідний дядько, да? Так, це тобто племінник моєї бабці. Угу. Ось, ще один збіг, це теж поляки. Тут він виявився збіг як в мене, так і в мого діда. А2 – це мій дід. Ось, можна побачити, скільки, в принципі, покоління. Це мамина гілка? Ні, це татова. Мамина була попередня, тобто це мамина. Угу. Ось, мама. А це татова лінія. Угу. Тут рідний, двоюрідний, троюрідний, чотириюрідний. П'ятиюрідний виходить брат мого діда, я його знайшов, він в Америці живе, йому там десь близько 40 років. Ось і такий збіг показало, типу, в мене 41-24, в діда 45-24. Насправді різниця була невелика. Наші спільні предки – це Альберт Рафінський, 1803 року народження, і Мар'яна Вожняк, 1814 року народження. Тобто, по факту, 200 років тому. Ось, далі, напевно, ми перейдемо, трошки повернемося до нас. Ось. Взагалі, мене часто питають, там якісь родичі чи навіть клієнти, для чого взагалі ДНК? Там, Артур, навіщо ти цим бавишся? Або якісь різні такі штуки. Наприклад, завдяки тому, що я протестував вже там з десяток своїх родичів, я можу чітко сказати, які в мене лінії документально зроблені вірно. Тобто, по факту, да, те, що ми можемо там казати, це мій прадід чи це мій прапрадід, якщо у нас кілька людей збіглося, справді, що от, в сенсі нащадків цієї людини, є збійна ДНК, так, тут можна стверджувати, що він не тільки документально, але вже, наприклад, і генетично справді є там моїм чи нашим там предком. Тобто це питання верифікації. Такий да. момент, ти просто підтверджуєш, що ти правильно з'єднав, скажімо, там знайдені записи по документам, і з іншого боку ти підтверджуєш, що є у вас не тільки біологічне рідство, да, а є у вас і, в принципі, по документам повністю співпадаєте. Тобто у вас немає ніякої, будемо казати так, гречки. Да? Тобто всі батьки своїх дітей співпадають і немає оцієї невідповідності документального біологічного. Скажи, будь ласка, наскільки взагалі реально, точніше не так, скільки відсотків, умовно, от з тих людей, з ким ти контактував, з ДНК кузенів, які йдуть на контакт, які готові з тобою спілкуватися і щось розказувати? Чи багато людей не виходять на контакт або просто відмовляються від подальших якихось там спілкування і спільного пошуку? Основна проблема, скажімо, людей, з якими в мене співпадає ДНК, тобто в мене або в когось з тих ДНК, якими я, скажімо, керую, це те, що в них дуже маленьке родове дерево. Ну, тобто це буквально там 3-4 покоління, а іноді це навіть просто тільки вони пишуть батька-матер. І я ще розумію, якщо це люди якісь, ну, або там всиновлені, або ще якась така, ну, скажімо, що невідома справді, хто був предком,
Але зазвичай більшість моїх збігів, так, тобто це люди з десь з Америки. Я думаю, за кілька років це трошки зміниться, і все-таки європейців буде більше протестованих. І вони будуть вже в нас, в наших збігах будуть їх більшість. Ну, загалом ці американці, вони роблять цей тест, тому що вони побачили відео карти, яку, яка їм продемонструє. Тобто їх, їх маркетингом затягнуло, і вони дивляться на красиві картинки, не зовсім розуміючи, що це таке, просто от їм кажуть, от етнічність, ми покажемо, з якого кутка там земної кулі ви походите. Да? Таким чином виходить. Да, да. Тобто я ще розумію, якщо робити тест на 23andMe, да? Тобто те, що ми називаємо 23andMe, ось, там воно хоча б якось розбиває на якісь регіони, я розумію, що в них просто дуже багато протестовано, ну, саме, скажімо, якісь локальних. Досить складно, до речі, я намагався зрозуміти, наскільки це достовірно. Правильно? Достовірно, так. Враження, що вони занадто заграються якраз з розбиттям на маленькі регіони. Тобто, чим менший регіон, тим менша достовірність визначення. Тобто, більша ймовірність помилки. Якщо брати MyHeritage чи брати FamilyTreeDNA, то, на мою думку, вони зараз на поточному етапі розвитку роблять правильніше. У них великі регіони, і вони не намагаються дуже точно визначити, звідки там та ділянка ДНК походить, чи там якийсь там відсоток, да, ставити там для Східної Європи вони ставлять, а 23 ставлять Польщу, Україну, там ледь не до гірська Польща, рівнинна Польща, там ще щось. От, і зараз досить слабко розвинений, в принципі, хоча вже протестовані мільйони людей, але рівень розвитку самої галузі ще досить низький, саме от для цього картування масового, тому що ми знаємо, що є штучні продукти, коли дослідники, генетики, досить прокачені фахові люди роблять красиві і точні карти, а оцей масовий продукт – це завжди низька достовірність, будемо так казати. Ну, наприклад, в MyHeritage дуже часто багато малих відсотків, типу там 1%, 2%, які є шумовими. І шумові вони, можна говорити про це, тому що є, ну, от у тебе там з півтора десятки, да, тестів є в керуванні там. В мене штук 16 чи 17 так само є. Тобто можемо там діти, батьки, дідусі, прадідусі побачити, що мало старшого покоління і як воно наслідувалося, і чи не з'явилося щось зайве. Ну, от на моєму прикладі, в моєї доньки багато чого з'явилося зайвого на маленьких якраз відсотках. У моєї дружини, порівняно з її батьком, її матір'ю, так само з'являються якісь такі регіони, оці от локалізації, яких немає в батьків. Тобто тут зрозуміло, що це, по-перше, може бути помилка атрибутації якоїсь ділянки в батьків, а по-друге, це може бути дійсно шум, який помилково атрибутований вже в дитини. І, на жаль, ми зараз дуже часто, ну не ми, а люди дуже часто, якраз стають певною мірою жертвами цього маркетингу і ведуться саме на красиві ці карти і не зовсім розуміють, що це є таке. Тобто люди вважають, частина вважає, що це саме національність покаже. От покаже, що він там поляк або німець. Направду це так не є. І, мабуть, єдина національність, яка збігається з локалізаціями, да, в сучасному розумінні національність і збігається з цими локалізаціями, це євреї ашкенази. Тому що у нас є там замкнені популяції, я не знаю, там Центральної Африки чи ще десь. Але вони все ж таки, до, якщо говорити про ці замкнені популяції, то вони, скоріше, оті от племена, які живуть ще там первісним якимось таким ладом, і назвати в сучасному розумінні національністю їх, ну, не вдасться. Тому ні поляків, ні українців, ні росіян, там, ні, мабуть, болгар, румунів їх немає в цих картах. Є географія, в кращому випадку, до країни, а от в більшості, як MyHeritage чи FamilyTreeDNA, це будуть великі макрорегіони, типу Східної Європи, Балтії, Балкан, які найбільше от і не зустрічаються в протестованих з України або мешканцях, або вихідців з України.
Що в тебе? Що в тебе показала ця вся красота? Що в мене показала? Зараз я продемонструю, якщо ми візьмемо етнічне походження, роздамо це. Так, результати. Так. Ось. Тобто в мене є 1% корінного населення США. Привіт татарам. Я думаю, до речі, отакі, якщо в когось випливає США, Південна Америка, Африка, якісь там 1-2-3%. Якщо ще Азія, то я ще можу там сказати на якісь предків. Я не думаю, що багато в нас що африканського перейшло в автосомних тестах. Ось. Тому, наприклад, в мене в дружини є, по-моєму, Північна Африка і ще щось тут малесеньке десь в Центральній Західній Африці. І там по 1%. Ну, я думаю, що коли щось таке попадає, це не означає, що в нас є предки звідти. А я, скоріше, думаю, що це десь років 500 тому просто європейці поїхали туди і залишили, можливо, свій слід якийсь вже серед місцевих. А вже коли вони роблять тести і їх аналізують, то воно вже випливає. Ну, ось, так воно, в принципі, і є. Ось. Це, насправді, оці карти, тут є ще зворотня сторона, тому що деякі люди дивляться на ці карти і розуміють, що вони фіктивні, так? Ну, звісно, вони якоюсь мірою говорять правду. Тут не можна говорити, що от вона повністю помиляється, так? Але деякі думають, що вони фіктивні і, наприклад, не роблять тому тест ДНК. Не розуміючи, що головна суть тесту ДНК не в цьому, а саме, наприклад, в збігах, які цей тест дає. Наприклад, в мене на MyHeritage є 3256 збігів на сьогоднішній день. Я практично щодня заходжу, вберу, сортую їх за найновішими і переглядаю, що ж там мені випадає. Наприклад, там сьогодні це новесенькі одне, Міхаель Наумович, ось, 9 сантиметрів, лише один відтінок, тобто, по факту, ця людина, ну, і ще й три людини в дереві, тобто, я таких людей зазвичай пропускаю. Ось, є в MyHeritage одна функція, яку вони рекламували досить так посилено, це припущення Theory of Family Relativity. Ось, і не знаю, в мене є майже 15 тестів, так, і вона мені ще на жодне не вибула. Вона мені не вибула жодна теорія. Хоча в мене тести, типу, люди доволі з різними корінням, да, в мене є і чеське, польське, ну, не конкретно в мене, але в різних тестах, да, німецьке, там, Східна Європа багато що. На жаль, нічого не вибуло. Тобто ця функція, не знаю, якщо в когось працює, було б цікаво отримати також від фідбек від, скажімо, від Східної Європи. Ось. Коли ми перевіряємо наші тести і дивимося на ці карти, тобто це воно допомагає. У мене є приклад, є такий науковець в Росії, Сергій Козлов. Так, зараз я покажу. Він робить ось такі гарні карти. Я там Сергій мав дати в посилання на його емейл цього Сергія Козлова. Є посилання під відео, можна там подивитися і сайти Family3DNA, і ці всі посилання, що Артур буде згадувати, то там все в описі є. Ось. Сергій, якщо йому написати на емейл і відправити свій RAW файл ДНК, може запропонувати ось таку карту. Він до неї також дає якісь, ну, пояснення текстове, я вже його не буду демонструвати. Але покажу саму карту. Вони мені, мабуть, зі всіх карт таких загальних, які доступні десь в інтернеті, по равах, найбільше подобається, тому що в нього дуже велика вибірка саме розподілу на якісь регіони в Східній Європі, да? Тобто Україна, Білорусь, Західна Росія. І це, наприклад, тест сестри моєї, мого діда. Вона за моїми дослідженнями за останні 200 років, в принципі, 100% волинянка. Торійські, Локачинські райони Волинської області.
і можна тут побачити в неї, так, які регіони найбільш червоні, так, це Рязань, Слобожанщина, і от від Чернігів, Вінниця, Волині пішла там до Польщі, так, це найбільш такі червоні регіони, тобто виходить, те, що я досліджував, в принципі, співпадає, так, з одним з цих виділених. Якщо там подивитись якісь інші картинки, так, зараз ми візьмемо. О, це, наприклад, моя картинка, тут мені по ній не легше, тому що я багато знаю своїх предків. На, от Волинь в мене немає, да, якось дивно, хоч, ну, хоча в мене є волиняни, можливо, вони до мене погано дійшли, да, в мене є Чернігів, Курськ, от з Курська в мене є типу предки. Тут ще якось Муром, Твєрь. Ну, тобто, єдине, що наразі в мене, наприклад, співпадає, це Курськ. Але це, дивіться, це доволі така детальна карта. І по ній, ну, скажімо, нам важко... Ми коли досліджуємо щось, наприклад, своїх предків, ми ділимо чітко, да, там, типу, якщо дід був предок, німець, да, то я на 1/4 німець. Але ж ми не знаємо, як там воно передалося до того німця, скільки йому передалося німецького. Можливо, ніскільки. Ось, зараз я ще продемонструю свої якісь біги, і ми поговоримо про те, як що там передається. Наприклад, от хочу вам продемонструвати. Це мій дід, так, Володимир Альошин, і в мені від нього MyHeritage показує, що є 21 сегмент. Загальна кількість 1200. ДНК найбільше відрізок 178. А ось наступний мій збіг – це сестра мого діда. Ну так, діда я не можу протестувати, бо він помер. Ось. І практично ті ж самі цифри. Тобто там 1100, загальний відрізок 125 і 24 спільних сегменти. Угу. Тобто лише протестувавши, ми можемо щось таке знати. Я вже там по ній визначаю. Так, я натисну, наприклад, на неї, і що в мене є з нею спільне. В мене буде мій брат рідний, в мене буде тест. Ще один мій родич, який протестувався. Я його мав в дереві Руслана Кирочка. Він в мене був, але він протестувався сам самостійно. Типу, він мені про це нічого не казав. Я його просто знайшов в збігах. Це було доволі приємно. А тепер тримай це зображення на екрані. Так. Тут всі бачать кольорове обличчя мого родича. Це двоюрідний брат моєї тещі. І що виходить? В нього з Волині немає коріння взагалі. В нього дід з Сумщини. Ну, дід, баба, там, ну, коротше, мати його з Сумщини повністю з одного села, і батько в нього харківський. Як він потрапив до Артура, я взагалі не розумію, тому що ми все ж таки в мене в тещі волинська сторона є. А от її двоюрідний брат, яким чином опинився в Артура в дереві, ну не в дереві, а в збігах ДНК, ми досі не розуміємо, тому що ми вже протестували і батька, і мати, їх немає, а є тільки Костя, який отаким чином засвітився в Артура в дереві. А найцікавіше те, що сам збіг, він виходить не тільки для мене, так? Він є для мого брата і для сестри мого діда. Тобто можна сказати, що це збіг по моєму діду. Волинянину, такому вже 100%, бо якщо мене брати, то я там ще, в мене є там щось домішки якісь з Росії та Курська губернія. Він вже щось таке, да, туди. Там, чи брати мого брата, в нього теж там є російське коріння. А тут виходить, є сестра мого діда. Неї 100%, ну, наразі виходить. Волинь. І ось. І в неї він теж є. Тобто, якщо в мене з ним 25, один цей відрізочок. Така порада, да? Наприклад, ви дивитесь з кимось збіги. Так, дуже корисно. Але це тільки для тих акаунтів, кого там, по-моєму, куплений акаунт на MyHeritage. Ви дивитесь збіги. Якщо у вас є ось така штучка, то знайте, що у вас є якийсь спільний предок. Тобто це дуже корисна штука, щоб відсіювати лишніх. Ось, якщо у вас такого, типу,
немає спільного, виходить, для трьох людей сегменту, то скоріше за все ці люди, скажімо так, ось є ви, а є дружина вашого двоюрідного брата, так? І є ваш, є, наприклад, якась людина, яка і для вас, і для неї є спільним родичем. Так, чи може бути, так? От. То отут воно буде показувати. Оце такі люди, в яких немає оцього тріангульованого сегменту спільного, тобто для трьох. Так, якщо ми візьмемо, там нам продемонструє. Так, тобто от є для мене і для Кості, і так само для мене і для цього Андрія якогось. Це означає, що в нас для всіх трьох є спільний предок. Якщо ж цього немає, тріангульованого сегменту, скоріше за все, це просто якийсь там спільна людина, але не шукайте, типу, не орієнтуйтесь на цих людей сильно. Тобто ви, як правильно сказати, у вас є перетин і в тебе, і в Кості з цією людиною, але він з різних боків до вас прийшов. Так. Шукати чогось спільного між вами для трьох одночасно немає сенсу. Да. А от на всіх людей, в яких є ця штучка, оце дуже класно. Це означає, що ви якось собі записуєте, типу, оцих людей, нотуйте і пробуйте з ними зв'язатися, дізнатися щось глибше. Часом є таке, що люди просто не виставляють свої дерева на MyHeritage. Бачиш, вже... це от у мене ця гілка, по якій Костя двоюрідний брат Тещі, це якраз та гілка, про яку я тобі розказував, що є співпадіння велике з троюрідним родичем, але ми не можемо підтвердити через те, що не досліджені жіночі гілки в цьому селі Роменського повіту. У нас буде Роменський повіт, схоже, дуже-дуже-дуже часто згадуватись. І вчора він згадувався, сьогодні він згадується. І, до речі, Владислав Волинський передавав вітання волинському краєзнавцю. Дякую. І у мене три включення, так інакше, так чи інакше волинські. Батоговський з Волині, Владислав Волинський і Артур так само, в принципі, з Волині, причому в дуже широкому її розумінні. Ось, така практична порада для тих, кого, хто, наприклад, робить тест ДНК, це... Якщо ваші предки якісь з невеличких сіл, невеликих парафій, це не місто, так, де там, і вони, наприклад, міщани, то там, можливо, трошки важче вчити, досліджувати всіх. Якщо це невелике село, беріть метричні книги, виписуйте просто всі прізвища. Всі прізвища, і тоді, якщо у вас на цю людину є ДНК-тест, то в збігах просто шукаєте ці прізвища. Логічно, логічно. В принципі, так. Да. Якщо село невелике, то можна цим позайматися. Парафія навіть, хоча... навіть не село, краще парафія. Парафія, вся парафія. Хоча в моєму випадку, у мене дуже цікаво, у мене є два села. Одне село моє родове село, причому воно родове по двом гілкам і по лінії батька, і по лінії мами. І оце родове село по дружині, її діда, рідне село. А в мене дві церкви. І в них в селі дві церкви. Метрична книга по одній парафії за один рік, ну, це десь 250-300 аркушів. Тобто дві церкви – це вже 5000 аркушів. Прізвищ, воно, звичайно, якась там більш-менш встала кількість, але їх, ну, дуже багато людей там. І от це ще один момент, який трошечки сповільнює пошук і опрацювання цього. Дуже, але, багато. Але дуже розумієш... багато документів, дуже багато інформації, щоб все опрацювати. Я зараз почав, наприклад, опрацьовувати парафію Семеринське. Це Лукачинський район, Волинь. І так як в мене там вже є кілька збігів, в сенсі українці мені збіглися. Ну, тобто я їх знав, так, що вони в мене існують, такі родичі. Вони ще й самі протестувалися. Молодці. Ось. Ось, передаємо я... вітання всім родичам, які самі протестувалися. Ось, я вирішив опрацьовувати цілу парафію. Тобто, там є метричні книги, грубо кажучи, за все 19 століття. Там десь є, ну, звісно, розривчасто, тобто десь народження, десь передшлюбні обшуки, десь шлюби, десь смерть. Але я потрошки опрацьовую. І до чого я дійшов? Виявляється, що прізвище, яке існувало у 1910 році, половина з них
утворилися буквально за останні там, років 40-50. 19-го сторіччя. 20-го, 1910 рік, так. І вони утворилися середині... від 1910-го, зрозуміло. І що цікаво, що одна людина могла тричі поміняти прізвище. Тобто її буквально там протягом якогось короткого періоду часу їй записували. Тобто записують її прізвище так, як її батька його по батьку. Там, не знаю, батько Ілліч, ну то будеш, типу, Ляшук. Ну, бо Ілля Ляшук. Ось, потім, ага, батько Шепелявий, будеш Шепелюк. Був тільки що Ляшук, став Шепелюк, а батько його був щетку записаний як Поліщук. Нічого дивного, ну, тобто... це, в принципі, для нашої, ну, умовно, да, триумвірат, Київська, Подільська і Волинська губернії, це така більш-менш стала практика. Один брат буде під прізвищем одним, другий брат під другим, третій під третім. А через 50 років всі їхні нащадки знову повертаються на старе прізвище. Да, чи ще щось. Але це можна зрозуміти, лише опрацювавши всіх. Коли ти розумієш, що в цей період жила лише одна людина, яка збігається. Вік, ім'я, прізвище, дружина. Ім'я по батькові дружини. Ой, точніше, таке. Ім'я по батькові людини, вік. І, наприклад, якщо це чоловік, да, її дружини, ім'я по батькові, те саме. І ти розумієш, що ага, ця людина взяла собі ось таке прізвище. Ну, не взяла, скоріше за все, просто хтось так записав. Раз по вуличному, раз так по офіційному з попередніх документів. Ну, бачиш, це ми ще з 19 сторіччя, да, нам там місцями важко це визначити, там документів, чи ще щось. А от є така штука, як перші переписи ревізькі там по Російській імперії 719 року, і там, хоча це вже більш-менш такий плюс-мінус близький до модерного часу, але в цьому документі писані переважно імена не хрестильні, а от звичайні, да, там народні імена. І от у тебе може бути запросто написаний якийсь Бажен, а по хрестильному він буде зовсім інакше, тобто по святкам він записаний. І виходить, що в селі два набори мешканців, да, одні йдуть по хрестильному, інші йдуть по домашнім народним іменам. І така сама ситуація зберіглася, наприклад, в приазовських греків. І вона зберіглася аж до кінця Російської імперії, тому що, наприклад, вони використовували форму імені Юрій, а всі Юрії записані в церкві як Георгії. І це у них видно, тому що у них не було прізвищ Георгіїв, у них були Юр'єви. І, відповідно, в них дуже часто, особливо в Урумі, прізвищ довгий час не було, і вони за 19 сторіччя усталилися, утворилися і далі вже передавалися. Так от, якщо брати відому таку постать, як Паша Ангеліна, от у неї прізвище від імені Вангел. А її, цього Вангела, брат рідний, він вже пішов далі з іншим прізвищем. І він вже пішов, як там, наче Юр'єв у нього якраз прізвище було. І таких Юр'євих дуже багато, причому в селах вони йдуть від різних родів, але зрештою отримують по там якомусь найбільш шанованому представнику цієї гілки, там старшому, відомому. І вони всі Юр'єви, і починаєш в селі складати цей родовід. А вони, наприклад, там баба Юр'єва і чоловік її дід теж Юр'єв. Починаєш складати, всі такі, та вони родич. Починаєш розбиратися. Ні, вони з різних гілок, і оце не то, що там чотири юрідне родство допустили до вінчань. Це дійсно різні люди з різними прізвищами. І оця от зберіглася штука, що береш сповідний розпис, в ньому вони писані Георгій, там такий-то, такий-то, а береш ревізьку казку, він там писаний Юрій. І от коли працюєш з ревізькими казками, це не хрестильні імена. Якщо працюєш з церковними документами, відповідно будуть хрестильні імена. І дуже часто купа людей отримують якраз
там і прізвища, і багато чого міняється по вуличному, по там, по я не знаю, якийсь куток в селі якийсь, да, у них там було особова, да, там особисте якесь там було прізвисько, а було загальнородове прізвисько, і люди могли фіксуватися дійсно трьома, чотирма якимось варіантами. Вчора був Віктор Долецький, так от він розказував, що в нього в практиці була ситуація, коли мало того, що вони писалися в сповідних одним прізвищем, там, дивися, другим, а потім повертає один з синів, пішов служити, і з армії він повернувся з третім прізвищем. І от тільки його нащадки вже були з третім прізвищем, при цьому ті два прізвища, вони там так само зберіглися і далі рухалися. І от у мене нещодавно був кейс, він ще в роботі, що одна сповідка, щось типу 865 року, вони записані, два брати рідних, записані на різних прізвищах. На 5 років раніше вони писані одним прізвищем по батькові по-своєму, а вже в переписі 897 року вони писані уже цим другим прізвищем обидва. Тобто вся гілка зрештою перейшла на нове прізвище. Починали вони з одного прізвища, і поступово всі перейшли на нове прізвище, хоча паралельно в селі існувала так само гілка з цим другим прізвищем, яка досі ми не знайшли спільного пращура або перетину. Ну, хоча б там, знаєш, там зять якийсь, який потім зятя цього втратив, і вони всі стали на одному прізвищі, тобто у них Ігрик різний. Така сама ситуація, я вчора згадував з моєю сім'єю, що в мене прабаба Чмельова, а по вуличному Кириченко, вийшла заміж за Кириченка, який мав вуличне інше. І от вона вийшла, що вона Кириченка з дому Кириченків. Тому така теж буває ситуація. І дуже часто, я дивився особливо по Дону, дуже часто прізвища по паспортам, умовно, да, документальні прізвища і вуличні, вони дублюються по написанню, по звучанню, да, але от вони будуть різним родам належати. Тобто є в селі Гарматенки по прізвищу, а є Гарматенки по прізвиську. І це в документах може зіграти дуже цікаві такі виверти, на які інколи не здогадаєшся. Тому в таких ситуаціях може є корисним їхати в село і спілкуватися з аксакалами на тему того, хто які прізвиська мав в селі. Ну, бачиш, це буде актуально лише за останні, наприклад, років, ну, 100 згадають від сили, так? А якщо ми говоримо про ДНК, нам ДНК як говорить? Ну, типу, автосомний сенс, там, не знаю, 5-6 поколінь, грубо кажучи, десь 200 років. Так. Але дивись, от, наприклад, в мене генеалогія, якщо брати там якісь поляки, тобто вона в мене реально пророблена всюди приблизно на 200 років. Ну, там, часом на 400, часом на 150. Ось. І я тобі скажу, що, що виходить більшість тих збігів, вони десь наскільки далекі, або ті ДНК наскільки вже десь покришилися, що вони просто до нас не доходять. Тобто єдина можливість, це коли реально дві людини більш-менш знають хоча б на років 120-150 свою генеалогію, або добре орієнтуються в місцевості, звідки їхні предки. Тобто більшість емігрантів, вони що говорять? Ну, наприклад, там складають дерево і пишуть, так, там Україна, Польща, або ще пишуть Австрія, предок з Івано-Франківська. Ну так, в емігрантів дуже-дуже такі широкими мазками вони це все роблять. Так. В принципі, я вже колись писав таке, якщо ви складаєте десь свій родовід і його публікуєте, пишіть хоча б регіон, там область, якщо це там Україна, Білорусь, Росія, ні? Ну, тобто там Волинська, Вінницька. Так можна, тому що, наприклад, генеалогія для Волинської і для сусідньої Львівської області, це насправді були дві різні генеалогії. І на ДНК воно теж буде впливати. Волинська генеалогія ближча до Вінницької, ніж, да, до Львівської. Однозначно. Тому Львівська. Львівська – це інший світ. Це, до речі, треба запросити на балачку Ярослава Лисейка. Він нам про Львівську, Галицьку загалом генеалогію багато чого розповісти. Це наскільки різне, тобто, ну,
По-перше, ну, типу, навіть ще років під час Першої світової війни, да, волиняни рахувались москалями. Тобто це було нормально, це назвати волиняни москалем і там десь може побити, десь, якщо він десь опинився під Тернополем. Ось, не знаю, чи вплинуло це на ДНК, але, скажімо, ще така одна порада, там ти теж подавав, я думаю, посилання, як оприділити, взагалі, який тест вибрати, так? Ну, типу, я не торгую тестами, тому можу, в принципі, щось рекламувати. Ось. Певно, тако, якщо ви, наприклад, хочете, плануєте в подальшому досліджувати або пряму чоловічу лінію, так доволі серйозно, або пряму жіночу, тобто там мама, бабця, прабабця пішло, то, напевно, найкращий варіант – це Family Tree DNA. То, я думаю, ти зі мною погодишся. FTDNA – це найкращий варіант, який може бути. Але в нього є великий мінус. Він дуже складно адмініструється. Тебе, от у мене 11, ми з тобою скільки, 11 ми нарахували, моїх, тільки моїх аккаунтів. Один, і ти маєш постійно перелогінюватись. Немає прив'язаного глобального якогось свого дерева. Тобто я був би радий, якби вони зробили так, як зроблено того ж MyHeritage, який робить на їхній технічній базі, да, на лабораторній базі. Тебе одне дерево, і ти в нього просто додаєш ці тести. Я б залюбки займався Family Tree DNA більше, ніж MyHeritage. В них ширший спектр тестів, глибші тести, більше, можливо, навіть якогось там пропрацювання схем цих всіх і так далі. Але, на жаль, не дуже зручно працювати. Тому переносимо результати в MyHeritage, вже адмініструємо, виходимо там на зв'язок з родичами. Різні бази, то завжди треба перевантажувати, додавати. Гедмач – це must have, як то кажуть, треба всі гедкоми, а RAW-файли всі туди треба завантажити, а можливо і гедкоми є сенс завантажити, щоб більше інформації було. А от якщо говорити взагалі про типологію, так би мовити, у нас є всього три тести. Перший тест – це Y, тобто пряма чоловіча лінія, мітохондріальний тест і автосомний тест, який пропонують, в принципі, всі. Фішка MyHeritage, і якщо не помиляюсь, то 23 так само це робить. І Ancestry. Про Y. Да? Тобто вони зашивають Y, і його можна подивитися на якомусь сторонньому ресурсі. Але там не дуже багато, там 12, можливо, там 15 маркерів вони зашивають. Просто можна побачити предикт гаплогрупи. Так, да, ну насправді... Вже... Насправді це доволі корисна штука. Тобто, ну, якщо, скажімо, фінанси не дуже дозволяють, або, в принципі, там, це якась бічна лінія, тобто ваш якийсь дядько, ще хтось, ще. Ну, і ви не будете цим займатися. Я вважаю, що ігриком це вже треба трохи себе присвятити, так? Щоб займатися ігриком, чи тим більше, там, наприклад, прямою жіночою лінією. А якщо це не лише по одній лінії, тобто... Y і мітоДНК – це такі тести, які дуже схильні розчарувати людину. Ну, от я особисто розчарований в Y, ну, просто в певний момент. І зараз я до нього не повертаюся, тому що це знову занурюватися, вивчати, тим паче в мене наступна сходинка – це біг Y, і я, в принципі, не бачу якогось там великого сенсу в тому. У мене є кузен, з яким ми співпали на 111 маркерах з кроком 7, ми не змогли довести нашого спільного якогось там походження до 1719 року, ну, тобто найстарший документ. Але він сам генетик, і він в цій темі дуже глибоко. Тому він мій кластер, він постійно його тестує. Він тестує цих бабаїв в Татарстані, їде цих аксакалів, тестує по селам, і у мене постійно наповнюється оцей кластер мій, і постійно там є збіги. І там є збіги дуже круті. Але я чекаю, поки люди будуть тестуватися глибше і доходити сходинками до мене. Тобто там максимальні переважно в нього 111, в мене 111, і, якщо не помиляюся, ще в одного Яушева нащадка місцевих мурз, в нього так само зроблено вже 111, але ми чекали, поки він зробить це 111 кілька років. А решта там 37, максимум 67 маркерів зроблено, тобто ми вже не можемо нічого сказати, тому що ми вийшли вже за ці рамки. Нам треба більше, нам треба, щоб був зроблений біг Y багатьом
або там 111 хоча б поглядів, і тоді ми зможемо так. А я за рахунок того, що ми пройшли, я вперся в документальну стінку, мій там предок в 716 році написаний «Біглий», і я тепер не знаю, звідки він саме походив, не можу його пов'язати. Тобто я заглибитись не можу, плюс дуже такий момент. У нього прізвище, татарське прізвище, іде з там ледь не 17-го сторіччя, а це, ну, це рідкість. Да? Тобто татари, тюрки, мусульмани загалом в Російській імперії отримали прізвища лише або перед революцією 17-го року, або після. Тобто в мене моє прізвище має всього лиш навсього 100 років. Тобто в 919 році мій прадід записався Фазульяновим в документах військових, коли йшов на службу. І от в тому році було 100 років, як існує це прізвище у формі прізвища. Хоча мій прадід, він ще писався по-батькові, да? Але в нього вже було записано Хасан Фазульзянович Фазульянов. І оцей Фазульянов вже пішов, от п'яте покоління пішло. А до того вони всі міняли прізвище. Тому що, в принципі, це не було прізвище, це було по батькові. Це от мій прапрадід, він був Фазлжан Ехмеджан Ули. І так далі кожне покоління. А в цього пана, в нього прізвище зберіглося вже там років 300-400. І це дуже-дуже дивно. Ну, не те, що дивно, дуже рідко зустрічається. І тому у мене є підозра, що ми з ним розійшлися ще раніше. Причому за оці там вже 7 років з того моменту, як я протестувався, пройшло дуже багато часу і дуже багато нової інформації. Сайти оновлюються, бази оновлюються, підходи оновлюються і описи оновлюються. Коли я тестувався, сайт ФТДНА розказував, що навіть при такому кроці ми маємо бути родичами ледь не оці там 250 років, ледь там не рідні брати. А по факту у нас досить великий розрив між нами і десь там дуже глибоко старший предок. Поки розказував про кузена, згадав цікаву штуку. Чому я всім раджу завантажувати свої RAW-файли на Headmatch? У них дуже багато цікавих інструментів, які не представлені жодною фірмою, де ви робите тестування. Наприклад, я для свого діда, дід у мене чистокровний татарин, народжений в 32-му році вже в Україні, але батько і мати виходять з одного села, і зміг Headmatch показати по його тесту, що його батько і мати мають спільне коріння, спільного пращура на рівні десь 4-5 покоління від них. Тобто в них десь є спільний прапрадід. Ось цього Хасана і його дружини Магіри. І це дуже цікаві ці штуки, чисто провести час з користю і той момент, коли це якийсь елемент розваги, тому що це дуже цікаво і дуже красиво візуально оформлено, і момент пізнання, момент якогось вивчення в ДНК, генеалогії, заглиблення в ці всі процеси. Я навіть оце от поки все це розказав, збився з того, що хотів спитати Артура про його пошуки більше не генетичні, а генеалогічні, класичні. Тому поки я тут буду згадувати, що я хотів спитати, я трошки прочитаю коменти, бо вчора якраз Артур нас там шпетив за те, що ми не читаємо коменти. Так, да, треба читати, я вже читаю, поки слухаю. А, то ти відписуєш, да? Так, Сашко Січкаренко передає нам вітання, каже, радий нас бачити. Хто не знає, Сашко Січкаренко – це, господи, Артур, скажи, я навіть не знаю, як правильно це мабуть, менеджер, керівник Family Search, представник, мабуть, Family Search в Україні, правильно? Якщо так? Офіційний і найдобродушніший представник Family Search в Україні. Та вони всі такі душки, лапочки, вообще класні. От, і я маю привітати Артура з тим, що його колекція вже опублікована на Family Search. Ті книги, які вони з Сашком цифрували, вони вже доступні онлайн, і з ними можна працювати.
без перешкод. Тим, хто займається Волинню, дуже раджу зайти на паблік Go for a Time, на сторінку Артура і почитати, що там представлено. Там, наскільки пам'ятаю, да, до 10 метричок. Да? Там загалом десь, по-моєму, 14 документів, з них 10 це таких метричних, це різні списки, якщо когось десь предки з-під Нововолинська сучасного. Да? Ну, його він Нововолинський тільки є, сучасний. Я! Можеш перевірити там прізвище, може хтось десь там записався. Ну, у мене Володимир по лінії, виходить, ну, дружини лінія, по те, що її дід з Володимира, а баба у неї Забужанська. Ну, причому дуже цікаво, ми використовуємо Забужанське, це з польського боку, а вони використовують Забужанське з нашого боку. Ну, мій... За річкою, як одним словом. Мій родич, тобто, поляк, мій семиюрідний дядько, якого я знайшов 3 роки тому, ні, 4, ось, він живе теж в Любліні, ми з ним доволі добре спілкуємося, він теж каже, то, це, ну, типу, Забужани, то залежить звідки дивитись. Да, так і є. Ну що, почитаємо коменти. У нас тут якраз згадали Нововолинськ, то ми передаємо вітання Сергію Батуговському, який нас питає. Цікаве питання, чи Варшавський Агат виконує запити під час карантину? Бо, наприклад, на впровадження карантину вони запити не виконували, посилаючись на наявну можливість найняти для цього діла інших дослідників. Тоді, як під час карантину, така можливість з відомих причин зникла. Зараз всі архіви посилаються просто на те, що заборонено типу архівна діяльність, в сенсі там не гратися з документами. В сенсі, ну я розумію, що це зроблено для того, що якщо хтось з працівників, наприклад, захворів, то це все може прекрасно зберегтись на книжці 18 століття і передатися усім, хто її в подальшому буде дивитися. А що я досі тоді не помер від чуми, я не знаю, холери, туберкульозу? А її ніхто не передав тобі. Ну так ти бачив ті документи, що ми читаємо. Може, вона все один. Знаєш, чума побила туберкульоза там. Ще а, вони холєри. Там, у них там 100 років дралися, все зайшло, я зрозумів. Ростислав Касьяненко, чи реально знайти щось в Польщі раніше за австрійців, тобто до 1772 року? Мається на увазі якісь переписи чи списки землевласників, цікава перемиська земля, зокрема. Бо у відкритих джерелах в списках фондів немає нічого. Ну, по перемиській землі це, мабуть, у нас експерт все ж таки Ігор Смуток, дуже-дуже крутий дослідник. Ігор Іванович, ми передаємо вітання за ваші книжки, дякую. Я в Долецького все забрав, сидимо, читаємо. І, до речі, якщо комусь цікаво, якщо будуть багато-багато просити Галичину, то я спробую поговорити з Ігорем Івановичем, щоб він також до нас доєднався. Але це буде вже, мабуть, це буде вже пізніше, тому що на наступний тиждень я маю анонсувати згаданий Олександр Січкаренко. Буде у нас в ефірі в середу, і, мабуть, середа це буде якраз наступний наш ефір. От. І ми поговоримо про Family Search в Україні і про генеалогію в родині Олександра, про Олександра в генеалогії і про плани... спільні плани нашої української архівістики з Family Search і Family Search з нами. І я чекаю, все ж таки чекаю, коли буде опублікована моя колекція на Family Search, тому що ми її знімали раніше, ніж Артур знімав свою. Це тобі за житомирський архів, який тобі відповідає, а решті ні. До речі, я сьогодні житомирському архіву заплатив рахунок на 770 щось там гривень і чекаю копії. Да, перевіримо, чи до них дійшли всі ці гривні. Ну, а хто там цей Приватбанк з них злизав, чи хто? До речі, хотів сказати, що є така цікава книга польського автора Даніеля Кшиштофа Новака. Ось. Так, зараз дивлюсь, чи видно, не в ту сторону. Туди, в іншу. От. Індекси. А знаєте, що Артур її так показує? Тому що вона на такому сайті в Польщі опублікована, точніше, її прес-реліз, який з України тільки через VPN треба заходити, розумієте? Ну, ось, тобто вони загалом... чисто для внутрішнього користування. Такі гарні індекси, і в мене звідти немає там предків з того циркуля, да, дукільського, з Дуклі. Але чим вона цікава, що просто через те, що виписано всі, і якщо хтось робить ДНК-тести, наприклад, має десь звіти предків, то це взагалі шикарно, бо просто перевіряє по прізвищах.
Там просто кожне село розбите люди, да, в якому будинку жили, якщо там, наприклад, був не поляком, там, наприклад, євреєм, або, як поляки кажуть, жидом. В принципі, ми так теж колись казали. Ось, то теж вказано. І для, наприклад, для звичайної генеалогії і для, зокрема, ДНК взагалі шикарно. Тому що пробиваєш прізвище, співпаденців і вже розумієш, де воно може вивісти. Артур, тут питання стосовно походження регіону протестованих Деребон і Альошин. Так, да, я там, по-моєму, вже відповів навіть. Деребони, вони з Мирополя, це Житомирська область, а Альошин, мій дід, він з Білорусі, це в нас це Вітебська область, Дубровнінський район, і інша його гілка – це поляки. Там Люблінське воєводство в основному. А перед тим ще біля Познані містечко Барчин. О, Сашко обіцяє, що і моя колекція скоро буде доступна. Бачиш, треба все просто публічно заявити. Шановний мій волинський друже, тезко мій Сергій Навроцький, я думаю, що пам'ятаю, скільки там в Сент-Мургені. Це ж було давно, це ж треба заходити дивитися. Там, ну, там не дуже багато, 5-6, може, десятки. Там не дуже багато Сент-Мургенів перетину, направду, було. Ну, то таке. Погратися можна. Мені було цікаво. Що там, Сергій, ну, я думаю, треба зробити якийсь підсумок, якийсь ще на кінець. Там завжди я дочитаю коменти. Подожди, а їх так багато? Слухай, та їх там, щось... блін, щось дуже багато, я щось цей. Так. А, ну, на Heritage з етнічністю цікаво виходить, людина 100% з Галичини, а їй показує нуль Східної Європи. А, ну, нормальна тема. Балкани є, Балтія є. А на що та Східна Європа? Галичина, вона така штука, ну, не зовсім і Східна, то Європа, якщо розібратися. Ні, ну, це нормально, це зустрічаються такі речі, не тільки на Галичині, вони зустрічаються і у нас тут на Поділлі дуже часто, що Східної Європи дуже мало, або її взагалі немає. Ну, такий от Балкано-Балтієць тоді, виходить, переважно. Ну, це ж все, поки що це все досить таким вилами по воді писане і виглядає, ну, да, воно не таким... А от я вам напишу, нарисую десь так, а здесь от так. Дуже-дуже великий люфт. Хоча певні закономірності, коли у вас багато протестованих в вашому керуванні тестів, то тоді можна побачити певні закономірності. Я думаю, що так. Так, я ще читаю, ти можеш підсумок підбити якийсь з того, що сказав. А я зараз тебе ще спитаю, так що не розслабляйся. Добре, не буду. Загалом, напевно, чи, якщо питання, чи варто робити тест ДНК, варто. Це перше. Друге, ну, я більшість буду повторювати те, що ти, наприклад, Сергій і так писав, і багато хто ще писав. Кому треба робити тест ДНК? Особам найстаршим, типу, в роду, які є. Це, якщо, наприклад, нема вже колись дідя, бабці, не треба розстраюватись, ну, типу, не треба сумувати. Можливо, живі хтось з братів, сестер. Це вважайте, ну, я не буду так вже аж стверджувати, але це вже краще, ніж нічого, і це приблизно буде там 80% від того, що мав би ваш предок. Тобто тих самих генів, да? Вважайте, що ви протестували б його. Якщо є можливість протестувати, наприклад, і там свого діда, і його сестру, теж треба робити. Я думаю, ну, наприклад, якщо брати, яка кількість потрібна, щоб всіх протестувати, ну, в сенсі, наприклад, один рід, да, взяти, я думаю, тестів би з 10-20 спокійно би вистачало, щоб охопити, і вже більше цим, наприклад, не сильно бавитися. Ну, я зазвичай тестую шляхом виключення, да? Тобто я дивлюся, хто найстарший. Ну, по прямих. Хто найстарший по прямим? Якщо є батько, немає сенсу робити дітям. Якщо є дід і баба, то немає сенсу робити батьком. Але в мене протестовані всі, виходячи з іншого. Я виходжу з побачити те, як воно передається між нашими поколіннями. Тому що, наприклад, в мене в доньки від моєї баби по батьковій стороні отримано настільки мало геному, що мою бабу, ну, тобто її прабабу,
показує, як родичку ще на одне покоління далі, ніж воно є насправді. А діда показує нормально, хоча від діда взято відмогу там дуже багато, набагато більше, але недостатньо, щоб показало на покоління ближче. Тому є певні моменти, які от таку якусь дослідницьку, умовну там аналітичну цікавість так само задовільняють. Але якщо говорити про мінімізацію витрат, то найстарший, а вже після того, як ви протестували цього найстаршого, дивитесь, кого не вистачає вам, щоб закрити це покоління повністю. Якщо це, наприклад, дід, а його дружина, баба померла, то треба її братів, якщо є живі. Якщо є дядьки, тітки, то можна їх тестувати, тому що у вас немає повного геному цієї баби. Ну, я думаю, що якщо є протестована ця бабця, а, наприклад, жива її мати ще, тому що є ще, на щастя, люди з живими прабабусями і прадідусями, то варто тестувати прадідуся або прабабусю, тому що вони ж все-таки вашій бабі віддали не весь геном, а тільки половину. Я думаю, що ну, базово, можна навіть блок-схему якусь намалювати. Да, ні, так, ні, так, ні, так, ні, і виходити на певні моменти. Я колись це вже так само, як згадав Артур, розказував про те, що беремо найстаршого, якщо це, і просто у вас така стрілочка. Якщо це чоловік і старший, то це ФТДНА, якщо жінка і молода, то це MyHeritage. Ну, в реаліях України. Ми не беремо американські тести, які не доставляються в Україну, бо це досить заморочно отримати, відправити. Але якщо вам цікаво там побачити, як робить 23 або Ancestry, то будь ласка, дами вольні в виборі платі. Чим плюс Ancestry в тому, що його можна буде все одно в подальшому завантажити на MyHeritage, Family Tree DNA і GetMatch. Так. І він плюс буде в Ancestry. Да? Тобто, якщо ви шукаєте когось десь з Америки, то це, мабуть, Ancestry number one. Тут, мабуть, треба вже до тої стрілочки додавати. Якщо ви зі Східної України і ви маєте чоловіка дуже старшого віку, то це Family Tree DNA. А якщо ви молода жінка з Західної України, то ви можете вибирати все, що вам хочеться. Артуре, скажи, будь ласка, от ми згадали про Білорусь, про Альошиних, ми згадали про Житомирщину. Що в тебе взагалі по Україні? Яке покриття? Чи є в тебе забужани якраз от з польського боку? Якщо в нашому розумінні забужани – це українці, які жили за Бугом, в мене їх немає. Звичайно. Ось, в мене є лише поляки, які жили за Бугом. З нашого ось. Боку? Ні, з того боку. А, ті поляки. Так. Що в мене є? Ну, виходить так. Є, наприклад, тест мого двоюрідного брата, дружини мого двоюрідного брата. Ось, в неї, вона була дуже розчарована, їй показала 100% Східна Європа, а вона хотіла знайти щось таке етакає. Ось, то в неї якраз є, виходять українці, які жили ніби як зараз в сучасній Польщі, в неї є волиняни і є курська, десь там поблизу Курська хтось. Якщо брати суто моє щось, от, скажімо, моє коріння, да, то, як я вже говорили, ми на початку, це три частини Польщі до її склеювання. З українців в мене виключно волиняни, до того ж такі, які там жили, можна позначити такий коло з радіусом там кілометрів 10, і вони всі вмістяться в те коло. Ось, тобто такі волиняни. І в мене є різні росіяни, тобто одна це Курська губернія, а один десь невідомо де, якщо чесно, поки ще не оприділив мені. Бо вони там дуже часто переселялися, і це ці віточки дуже важко зловити. І оцей прадід, про якого оце, що, ймовірно, татарське коріння, яке до мене не дійшло. Або не татарське коріння. Ну, загалом да, жив... Артур дуже цікавий татарин, якого немає з Азії взагалі. Ну, тобто, він схожий, принаймні, на татарина, називався він татарином. Прямо він так себе називав. Ну, слухай, ну він називався татарином, але хто застрахований, що він не був всиновлений татарами, розумієш? Тобто, з іншого боку, цілком татари європеоїди і могли бути Східної Європи на всі 100%.
Ні, я, так він в мене з Вологди, за легендою, тобто це все легенди. Я думаю, можливо, він і не татарин, а оці північні народи Росії. Хоча там теж є татари. Там Ніжній Новгород вже близько. Ну, все Дебас. Може бути, але це ми можемо знати тільки вивчаючи. От мені зараз один, глибше. От його донька якраз моя бабця протестувалася. Ми зараз цей тест десь в дорозі. Це не те, що я відправляв? Ні. Це те, що я відправив з Польщі 3 тижні тому, і воно досі і десь йде. Ясно, ясно. Я відправив. Я вірю. Я вам ще, ті, хто дивляться, скажу, які помилки не робити в ДНК-тестування. Наприклад, протестувавшись в MyHeritage, не видаляти тест ДНК. Я мав таку проблему, я її зміг вирішити. Тобто я попередньо скачав тест ДНК, так? Тобто RAW я отримав і видалив. Подумав, цікаво, що буде? Чи можу я видалити його з одного аккаунту і перезавантажити на інший? Так ось, MyHeritage не приймає свої тести назад. Він їх не відновлює, якщо їх видалили, ви не знаєте, навіть 5 хвилин тому. І щоб залити, наприклад, той же ж тест на Family 3DNA, ви його не зможете залити, просто маючи RAW. Нині, щоб завантажити MyHeritage тест на Family 3DNA, вам треба мати аккаунт. Тобто, щоб на аккаунті цей тест був, притом зроблений MyHeritage. Як я добився того, що я завантажив все ж такий тест на MyHeritage знову і на Family 3DNA, я дуже довго грався з тим, що його змінював формат. І в першому випадку я його змінив під формат Ancestry, а в другому випадку під, по-моєму, 23andMe. І таким чином я зміг залити. Щоправда, ці всі маніпуляції привели до того, що на Family 3DNA в мене вийшла просто дуже цікавезна штука. У мене там найбільша кількість збігів, які я тільки міг мати. Я зараз вам продемонструю, що відбувається, якщо гратися з форматуванням тестів від різних компаній. Я так підозрюю, що в тебе вийшло щось типу розгону процесора в комп'ютері. Була тактова там 4 ГГц, а стала 4,8. Показало тобі замість 2000 збігів, показало 2500. Там просто шикарні, просто всі люди мріють, щоб в них були такі збіги. Зараз завантажується. Ось, прошу. Так, ну тебе показало, це вже каже про те, що більш-менш правильно. Так, ні, тобто мене показало адекватно. Мого брата показало адекватно, мого там дядька показало адекватно, більш-менш, так? Далі пішли просто збіги, в яких, типу, загальна кількість 200 плюс, але найбільший сегмент там 8-9. Загальна кількість збігів майже 7 тисяч. Тобто в мене в жодному закаунті немає близько такої цифри. То це ти, виходить, розблокував оці там діляночки, які воно просто за алгоритмами сайту не має показувати. Да? Там найменші якісь збіги там на пару нуклеотидів десь там щось збігається. Так, десь я їм щось зламав. Воно... Щось ти там наламав. Головне їм не казати про це. Ну так, вони... я дуже довго завантажував той тест. Типу, вони мені кілька разів відмовляли. Казали, що я там щось нахімічив або якісь інші причини загалом. Але в якийсь просто один момент мені в один день почали багато людей писати, типу, про цей збіг. Типу, просто, о, нас з тобою там 200 разів, типу, сантиметрів, сантиморганів, так, спільних. Я кажу, та я вас не знаю. Найбільшу ділянку ви бачили скільки, да? 9. Да-да. В основному, до речі, оці, що мені люди пишуть, не я їм, а вони мені пишуть, це люди, з якими взагалі збіги тут доволі маленькі, вони надіються на якесь... А, от, до речі, я хотів за це теж сказати. До мене, у мене, я згадав на самому початку, що я не беруся щось досліджувати або доводити на відстанях менше 60 сантиморганів. А якщо не помиляюся, це щось там рівень двоюрідних тире чотириюрідних, як воно визначає. І от мені пишуть люди, в яких максимальна довжина, не те, що максимальна, а сумарна довжина 20-28, кажуть, ми з вами точно родичі. І починають розказувати мені про якусь гілку бічну, яка в мене там ледь не якась там по шлюбу, і ще й вона не досліджена. Я кажу, ні, в мене там нічого немає, і ми не можемо бути. І
ну, там, відповідаю і кажу, дякую, але це не так, і до побачення. А люди обіжаються, дуже-дуже люди потім так от ображаю я людей, виходить. І от Артур себе наразив на, так, на велику кількість таких запитів, схоже, цим маніпуляціями з цим файлом, але куди діватись, треба відновити, хоч щоб якось працювати, не перездавати ж наново тест. Особливо коли в ситуаціях, коли це літні люди, і людини може вже не бути. Так, і другий раз можеш і не вмовити. Так, да, не вмовити. Я тобі один раз дала, все, паня звідси. Треба було розділити на два рази. Так, треба було думати. Не думав, все, маєш. Ось, але таким чином я перевірив, що справді. Тобто, якщо ви ділите з MyHeritage, то він не хоче тобі відмовляти, ну, типу, відновлювати. Тобто він, скоріше за все, це стирає, принаймні, з комп'ютера. Не знаю, як фізично. Можливо, він використовує це повторно, до речі, десь там в своїх якихось цілях. Ну, це так, якщо говорити про якісь... Ну, ти ж прокачаний юзер MyHeritage, тим паче ти у них там волонтер. От і що, саппорт нічого тобі не зміг сказати? Ні, він сказав, вибачте, ми вам можемо вислати повторно. Що вони і зробили. Вони тобі вислали це, щоб ти людину протестував. Протестував. Я, ну, так як в мене був РАВ, і я махінаціями вернув його на місце. Mm-hmm. То таким чином мені просто MyHeritage подарив ще один тест. Mm-hmm. Я зрозумів. А от дивись, стосовно цікавинка, я ж там бодаюся з нашою митницею за тести. От, і вони не хочуть ніяк розуміти, що тест, оці там 39-49 доларів, що з них тільки 5 доларів це те, що приїжджає в Україну, а оці решта там від 35 до 75 доларів, це плата за послуги, які надаються на території Сполучених Штатів. Я вже довбуся з ними 2 чи 3 місяці, це ніяк я не можу добитися. Тобто спочатку вони мені там мита на 6 тисяч нарахували, тепер мита мені на там 2 щимось тисячі нарахували. А коротше, не хочуть зовсім. Мені, схоже, простіше вже попросити в MyHeritage вислати на ці тести, повторно отримати їх і мати собі зайвий, так сказати, час на там попити кави, ніж бодатися з митницею. Це просто нереально, і вибивати з них, я не знаю, яким чином ще можна, але, ну, може, ще скаргу якусь напишу. Така через тема. Польщу можна пробувати. Хоча, по-моєму, я щось читав, що в Польщі там теж щось питають, типу, що це за фішка. Ну, мене, розумієш, я в твоїх масштабах не замовляв. Ні, а це, до речі, дуже маленька партія. Це партія всього лише 10 штук, якщо я не помиляюсь. Бачиш, а на 6 тисяч вже хотіли мити тобі написати. Ну, там мита написали більше, ніж я витратив, речі, на тест. Тут, Сергій, люди питають, чи треба, щоб був платний акаунт MyHeritage. Я не можу, от я одразу скажу, я не можу нічого сказати про безкоштовний акаунт на MyHeritage, бо у мене преміум. Сорян. Я можу. У мене преміум, але я можу це зробити. Суть в чому? Акаунт MyHeritage може бути безкоштовним, щоб замовити тест ДНК, і ви його зможете дивитись. Але, як я показував цей список збігів, ви зможете побачити лише всі свої збіги, але коли ви натискаєте і оце спільних людей для вас двох зі збігом, ви побачите лише першу позицію. Ну, тобто, побачити їх можна, але в обмежених якихось там функціоналі, які там. Деякі обмеження. Далі немає такої класної штуки, яку я до того, як MyHeritage її впровадив, робив практично вручну, і це просто дуже багато часу. Ти, мабуть, про кластери, да? Так. Да, кластери. Ось, є така класна штука кластери. Вона об'єднує ваші всі збіги в деякі групи. Тобто, ймовірно, що там для тієї групи ви маєте одного спільного предка. Так, я вже не пам'ятаю, для кого це я відкрив. Скоріше, для Артур себе. Артур Альошин. Да, для себе відкрив. І тут можна щось побачити. Тобто, є якісь менші групи, є більші. Якщо, наприклад, ви протестили якогось далекого родича або з далеким родичем довели спорідненість, ось, наприклад, це може бути приклад хороший. Так? Тобто тут є Роман Андрій Кулачики. Тобто, ну, це насправді один тест, просто я його двом братам записав. Це племінник моєї бабці. Так? І ось тут є для нього група, де він є в цій ж групі, так? Нелі Берг, Богдан Біуас
і Мартін Селе. Ось. Тобто, ймовірно, для них всіх є спільний предок. Зі мною ж. І я вже тут можу визначати шлях, як, де там, що доводити. І що в цих людей питати? Бачиш, тут біда є яка. Він не показує там двоюрідних, він не показує, наскільки я розумію, троюрідних. Так, да, він дуже близьких, до речі, не показує. Це мінус. Він навіть не те, що близьких не показує. Він не показує людей, з якими у вас дуже великий, обширний збіг. Тобто... Ну, близько 100 сантиморганів він показує точно. Тому що я там пробував робити, у мене був збіг якраз у цей на 109 сантиморганів, його показує вже. А того, що збіг на 200 з чимось, якщо я не помиляюсь, то його вже не показало, бо вважається, що це дуже близька рідня. Дуже цікаво можна побачити, наскільки багато протестованих людей з єврейським корінням. Це завжди найбільша група в мене. Тобто в основному це йдуть якісь там Ісааков, Лейн, Бінко, Лейн, Мезер, Кайс, Гілес, Ба, там що там ще таке, Лауфер. Там майже все таке. Да. Тобто це найбільша група зазвичай складається з єврейського коріння. І невідомо. Друга група в мене виходить це фіни. Фіни. Ну, да. Найбільше, так. Третє, в принципі, я бачу теж фіни. Да. Далі... І четверта теж. Фіни. Фіни. І ось іде вже якась нормальна група. Шоста по рахунку вже пішла. Прошу зазначити, що фіни може стати найбільша група, тому що якщо придивитися, вони тут утворюють теж квадратик між собою. Оці чотири групи. Можна побачити, що вони утворюють якісь більші квадрати. А завжди найбільше фінів, навіть якщо в тебе саму Фінляндію в цих в етнічностях не показує, але фінів там завжди багато. І це просто через те, що дуже багато протестованих. Не через те, що у вас там є якесь фінське коріння. Скоріше, в них є якесь місцеве, там, східноєвропейське, балтійське. Дуже багато, до речі, балтійського походження. Так само оці євреї. У них, скоріше за все, просто змішаний геном. І вони не є на 100% євреями-ашкеназами, а мають якусь східноєвропейську домішку. Або просто європейську загальну, скажімо так. Тому що все ж таки ми з євреями, євреї з нами, не євреями, дуже довгий час живемо поруч. І певні змішування генетичні, вони відбуваються постійно. Тобі Білорусь п'ятном білим видно. Не, чому? Там Білорусь, ну ти бачиш, як вона? Все сіре, таке Білорусь біла майже. Ну, 9 людей. Не дуже багато. До речі, дуже багато тестів не вказують свою країну походження, через що вони не відображаються на цій карті, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, тебе бачиш, у тебе фіни тут засвітилися. Так, да, ні, мене фіні, виходять мене фіни на другому місці, Швеція на третьому. Mm-hmm. Тобто, якщо Францію, я ще можу пояснити еміграцією поляків до Франції і еміграцією деяких, до речі, німців, які вже виходять на оцей період між Німеччиною і Францією. Вони там жили, бо там була територія, через яку вони весь час воювали. Тобто такі, ну ніби як німці, але і французи трошки. Ось, і вони потім переселялися сюди. Можна подивитися, наприклад, мого брата. В нього дуже цікаво, тому що в нього є східноєвропейська кров, її має бути багато. Але згідно MyHeritage їх тільки 2,7%. Ось. Тобто, скажімо, якщо брати коріння моєї мами, це 75% волиняни. А в нього Східна Європа тільки 2,7%. Цікаво. Ну це, до речі, до цього питання про Галичину, яка без Східної Європи. От в нього є німецьке коріння і... В принципі, просто через те, що має німецьке коріння десь там з Альзасу, то вже там додається вже оці більш європейські в нього більш збігів. А якщо брати його діда... Ну, Ельзас, наскільки я пам'ятаю, це прикордоння Німеччини і Франції. Так, да. Вони там... В них там теж змішане, в них там теж змішане походження генетично може бути. От, а це, наприклад, його дід. Він наполовину німець. Так, да, наполовину німець, і ось у нього такі збіги. Можна побачити, наприклад, його цю етнічне походження, так? Да?
Дід його з німців Казахстану пішов. Казахських, а перед тим одеських. Ну, одеські були, ага, тобто це наші українські німці. Да. Угу. Ось, тобто в нього от, там ця карта виглядає ось так. В нього, до речі, цікаво, що в нього насправді є чимало там збігів таких цікавіших, да? Тобто, наприклад, 7 спільних сегмент, 7, 90 там, сантиметрів загально, 30 найбільше. Тобто я ще поки планую там більше цим зайнятися. Я думаю, і тут доведеться, ну, оця вся перша сторінка, вона просто вся дуже швидко буде доведений і зможу на якийсь наступний карантин. От, дивись, я спілкувався з, є такий дослідник у нас, Василь Попович, він з Франківщини, і от він каже, що в нього всі збіги, які більше 100 сантиморганів, це троюрідні, яких він всіх зміг довести і розмістити в своєму дереві, ну або приєднати до свого дерева. Тоже така цікава штука. Ну, і там їх дуже багато. От по ДНК, ну вони, хлопці молодці, вони дуже активно тестуються, і тестуються вони з різних боків, і, ну тобто приймають участь люди, розкидані по світу, да? Тобто вони там закупляють тести і тестують оцю от місцевість там своїх родичів. Ну дивись, і це дуже все багато від, цікавої інформації. Це все залежить від еміграції. Наприклад, якщо брати Волинь, то українці з Волині емігрували куди? Канада мало, США насправді мало, якщо ти українець в сенсі з Волині. Ще євреї з Волині, так, вони емігрували до США. А українці з Волині, вони емігрували до Аргентини. І нині це доволі бідна країна, в якої чимало проблем. У них там фінансові проблеми навіть не стільки, що в них, наприклад, там грошей в сім'ї немає. У них проблема в тому, що в них дуже проблематично за щось заплатити десь за кордоном. Там десь за якусь переслати гроші чи ще щось, в них доволі проблематично. Вони зазвичай просять десь якихось своїх родичів вже з Іспанії. Тобто в Іспанії немає проблем, да? Мовно кажучи, за тест ДНК заплатити. Просто в сенсі заплатити, тобто гроші в тебе є, а ти просто не можеш їх вислати. Ну, тобто не працює нормально банківська система. Да. Немає такого розвитку приватбанка, монобанку. Да. І вони, типу, і того в них, наприклад, слаба оце тестування. В Галичині от, українська частина Галичини, там все класно. Тобто багато було емігрантів, я ж працюю з цими документами по емігрантах. Вони виїжджають, вони зараз шукають якісь свої предки. Вони знають, що вони, наприклад, з Галичини, там, чи українці, чи поляки. Ось, чи, наприклад, вже там лемки, там навіть отак можуть знати. Ну, звісно, частина не знає, да? Вони там просто, ми галичани, австріяці, австріяки. Ось. І да, вони тестуються, і там, я думаю, можна багато що довести. А якщо, наприклад, ви з якихось таких трошки, ваші предки, точніше, не ви, але ваші предки, да, з якихось таких трохи забитіших сіл, називаємо так, які нікуди не хотіли рухатись, і в них просто було багато землі, куди їм їхати, то там не буде цього, що там багато доведеного. То що, я не знаю, наприклад, якось ті гени так ти передавалися. Ну там дуже, дуже стосовно імміграції, там же дуже багато, наприклад, Закарпаття їхало в Пенсильванію. Закарпаття. Закарпаття, так. Да. Їхали в Пенсильванію, і вони там працювали на вугільних шахтах. І, наскільки я розумію, це була не тільки закарпатська така тенденція, це і Чехія їхала, і поляки їхали, і, ну, тобто, дуже так багато ось, європейців їхало. І дуже цікаво, чому я згадав за цю Пенсильванію, тому що є польсько-литовські татари є, да? От у нас є ці острозькі, волинські татари, білоруські вони ж, татари липки, це все один етнос. І з Польщі свого часу в Пенсильванію виїхала родина американського актора, якщо я не помиляюсь, Чарльз Бронсон, він такий грав, знаєш, такі стрілянини, якісь такі фільми, ну, такий брутальний дядько. Я поліз трошки читати, і виявилося, що реально його батько і він сам був шахтарем. Ну, а для мене шахтарська тема, вона досить близька, тому що Нововолинськ – це шахти, і Сніжне, Донецьк – це теж шахти. Потім, працюючи в Закарпатті, дуже багато бачив, що пишуть, коли там шлюби або народження дітей, що народжений в Пенсильванії,
більше в шлюбах, народжений в Пенсільванії. Тобто їхали туди, працювали, заробляли якісь гроші і верталися. Те саме з Волині дуже часто. І у мене зараз, от, до речі, по Годомичам, відомим тобі, там же ж та сама історія. Їхали в Америку і поверталися назад, і вони тут і залишилися. Так, да, на заробітки їздили, але, наприклад, все одно, я тобі скажу, та частина Російської імперії, якщо брати, да, вибирати між Пенсільванією чи поїхати на Донбас, ну, то вибирали друге. Ну, в принципі, так. Да. І по поляках ти можеш так само це побачити, і навіть з австрійської частини поляки теж їздили туди на Донбас. Ну, ми ж з собою навіть разом дивилися ці метричні книги католицькі. Тобто на Донбас, там, не тільки, ну, грубо кажучи, все, що лівіше від Дніпра. Оці промислові, ну, на лівобережжі, да, да. Там, де розвивався промисловий такий потенціал, де вугільне якесь було. Ну, тобто, да. Та, ну, в принципі, навіть мої предки, бач, не поїхали, поляки, не поїхали десь там в Америку, а поїхали на Вінниччину. Тобто працювати десь на цукровому заводі. Да. До речі, дуже багато, я подивився, так, ну, по моїй практиці, принаймні, втрапляється, що от Волині, католики волинські, вони потрапляли сюди, на Вінниччину. Причому враження, що у них була така історія, вони заходили десь з боку Рівне Житомир на Вінниччину, а потім уже в 20-х роках вони виходили на Житомир і на польську частину Волині вони вже потрапляли і зараз нащадки живуть в Польщі. Тобто, ну, поверталися вже в час Другої Річі Посполитої. Ну, причому там є історії, коли вони рухалися разом з фронтом. Це одна лінія. У 20-21 році поверталися там, разом в Радянському Союзі десь до 1920-х, до середини 20-х років був ще відкритий кордон, і хто хотів, міг приблизно, ну, більш-менш вільно покинути. Тобто поляки могли покинути Поділля. Ну, не тільки поляки. Ні, не тільки, було повернення і військовополонених, і евакуйованих, це все було. А тут саме от у мене в практиці була історія, коли вони рухалися разом з фронту. От як так стало, і причому там ледь не з народженнями дітей, знаєш, так, типу, от 17-19 і до 21-го вони рухалися, потім 21-му Версальський, кордон польський пересувається, вони опиняються на території Польщі. А тепер тобі розповідаю, уяви, що в тебе є тільки 4 коня і 2 корови. І з них, з тих 4 коней, 3 забрали в армію. Ну, ти й ходиш за ними, щоб нічого з ними не сталося. А тобі тільки папірчик дали, да? Який ти навіть, ну, прочитати, да, не можеш, да, бо ще, да, не вмієш читати. Так, да. Да, завжди так. Завжди так і є. На жаль. Ну, в принципі, я до чого все це кажу, щоб поверталися, що оці українці, вони ніяким чином на загальний генофонд уже Америки, там, Аргентини, Канади, вони не впливали. Вони, навіть якщо вони там народили дитину, вони за ті там 5-8 років поверталися назад, і ця дитина виростала вже тут, і потім ставала громадянином там, Радянського Союзу, зрештою, і її нащадки зараз живуть в Україні, і шукати когось в Америці, ну, немає сенсу, тому що вони поїхали, навіть якщо когось там народили, вони повернулися назад, і весь цей ген повернувся назад, але є сенс шукати бічні гілки, які все ж таки там залишилися. Ну і знову ж таки, Східна Україна менше іммігрувала, частина, що була під Росією, менше іммігрувала, ніж іммігрувала, але в межах Російської імперії це все. Ну, я маю на увазі в Америку, за море, за океан. За океан вони не дуже сильно іммігрували порівняно з імміграцією того ж Закарпаття чи Галичини. Буковини так само. Добре, Артуре, ми з тобою б'ємо рекорд, вже 1,5 години ми віщаємо майже. Я думаю, що треба завертатися, хоча в нас стабільна кількість глядачів з нами. Можливо, вони заснули, Сергій. А, ну всі заснули перед комп'ютером, да. Люди, ви заснули чи ні? Пишіть комент. Тут є цікавий приклад. Давай. Олексій Сучков пише, що змогли довести Різдво з п'ятиюрідною сестрою. Збіг був дуже маленький, 0,2%. Це з п'ятиюрідною сестрою, в сенсі, що, ну, ймовірно, Олексій не знав, що це п'ятиюрідна сестра, я так підозрюю. І вже просто знайшов і тоді довели. В принципі, все, що там п'ятиюрідна, це все доводиться, якщо ви знаєте своїх предків хоча б на 4-5 поколінь.
Тобто, ну, вже швидко стріляється, да, беремо місцевість, а і таким чином там відкидаємо. Ну і знову ж таки, ми говоримо про те, що треба по всім гілкам більш-менш рівномірно і глибоко знати свій родовід. Тому що не так, як у мене, по мамі в мене майже не досліджено. Тобто всі збіги, які в мене підуть по мамині гілці, я просто не можу ніяк підтвердити. Хіба що він буде доволі близький. Да, хіба що він буде там ледь не троюрідний, але він прийде мені і скаже, слухай, значить так. Оце мій дід, оце твій дід, а оце їхній спільний пращур. Тому що є ситуація, як в мене Білгородська область по бабі, і в 42-му році при відступі Червона армія знищила всі документи. Причому, якщо раці їхні місцеві відповідають, що документів немає, знищені при відступі, то враження, що не тільки раці постраждали, а постраждали і ревізькі казки, і більш давні документи. Тобто плюс-мінус можна казати про втрату мінімум 100 років документів. Тобто, десь з першої половини 19-го до 42-го року 20-го сторіччя. І тут хоч як хочеш, нас треба брати всіх цілими селами, тестувати і вже на базі того тестування робити якісь висновки для всього села. Інакше я не бачу варіантів, ну реально. У мене дід Пруцький, прадід, точніше Пруцький, прабаба Пруцька. Все. І ніякого в мене немає ні зачіпу, ні нічого. І це по переказам вони обидвоє Пруцькі, просто половина села Пруцькі. Ну от, бачиш, то тут дивись, для чого робити ДНК? Якщо ми не маємо документу, то ми робимо ДНК. Якщо ми маємо ДНК, ми все одно опрацьовуємо всі документи. Ну, всі документи ми опрацьовуємо завжди, до чого дотягнемось, для себе рідненьких, для свого родоводу. Тому що, як би там не було, краще, ніж ми самі, ніхто не зробить. Просто виходячи з того, що ми для себе не маємо обмежень часових, не маємо обмежень фінансових. Якщо ми робимо це самі, ми нікому ще не маємо там заробляти гроші для того, щоб оплачувати роботу. Тому я в ситуації просто в певний момент опинився в ситуації певної безвиході, тому що я виїхав з Донецька. У мене коріння в Україні виключно в Донецькій області, і працювати не було з чим. На щастя, Family Search в Україні тепер у нас працює як заправський стахановець, згадаємо теж Донеччину і Луганщину, і пана Стаханова, якому намалювали цей рекорд, опублікував документи по Донецькому архіву, ми можемо працювати, а опублікував Артура колекцію, обіцяють опублікувати мою колекцію, тепер з новим керівництвом. Я там бачив ще чиїсь, до речі. Є опубліковані, просто, Лохвицький музей опублікували скан ревізької казки 35-го, наче, року по Лохвиці, чи по повіту загалом Лохвицькому, і є інші донори, які донатять скани своїх документів для публікації, передають документи в архіви і так далі. Я дуже радий, що Саша погодився з нами поспілкуватись. Ми будемо спілкуватись з Олександром Січкаренком в середу. Артур, на цьому я тобі дуже дякую. Було дуже класно, дуже цікаво. Ну, нам з тобою говорити, не переговорити. Ми з тобою можемо не зупинятися дуже, дуже довго і дуже часто. Мені фартить з волинськими балакунами, що з Батаговським я можу розмовляти дуже довго, що з тобою. Навроцький на голосовий зв'язок не виходить, він тільки пише дуже багато, дуже часто. Ну, в сенсі, багато є де що почитати, він усюди, він в коментах зустрічається. А я всім дякую за увагу, нагадую, що з нами був Артур Альошин, він же Артур Гаутама. Артур, все, що ж ти мовчиш? Треба ж головне сказати, а то я там писав, а нічого не спитав. Артур, ти ж у нас тепер один з авторів айдентики, нової айдентики Державної архівної служби. Починка, наша пісня хороша, починай спочатку. Поїхали. Розкажи, будь ласка, занурюючись, це у нас стос документів, це у нас хвостик від кальмара, це у нас... Що це? Зараз... Це у нас лого, що це у нас таке красиве? Зараз я покажу. Можливо, так навіть краще. Поки ти там відкриваєш, я прочитаю те, що Саша написав. Значить, по Лохвиці опублікована ревізія 1835 року. Лукащі, я так розумію, що це Баришівський район,
опубліковані сповідальні відомості за 100 років. Це дуже круто, дуже круто. І тут питалися стосовно того, де можна побачити документи з Вінниці. Люди добрі, COVID стан шерінг. Спочатку карантину на Google Драйві в мене хостяться документи, в тому числі Вінницького обласного архіву. Там є трошки метричок і католицьких, і православних, і єврейських. Тому, якщо ви щось шукаєте по Вінниччині, welcome to hashtag COVID-scan-sharing, ви там можете знайти купу всього цікавого, купу постів по цьому тегу. Є сайт, просто без пробілів, отак і номер, COVID від нашої поточної пандемії, scan-sharing. Без пробілів, без нічого, латинкою набрали, Google вам покаже сайт на Google-сайтах, і там вже розкладено, можна поклацати, відкрити і подивитися. Там є і сучасні більш-менш документи, тобто там справи репресованих, але є і метрики. Давай, Артуре, показуй, розказуй і полетіли. Така. Зараз, чого знову не хоче мені переключатись, Ctrl-L. Ти маєш активувати вікно і... Да. Ось. Так приблизно буде виглядати, вже виглядає, так? І по мірі впроваджується новий стиль Державної архівної служби України. Я один з тих, хто долучився до його створення і працював. Напевно, поговоримо ще таку про сам логотипчик, то, в принципі, його добре видно. Значок, так? Сам значок, де він є. Ось тут, в принципі, його добре видно. Да. Ось значок показує розвиток, різносторонній розвиток архіву, типу, так, напрямки. І також ці три лінії, не знаю, хто десь займається там логотипами і так далі, або маленькими навіть значками, дуже часто так зображають базу даних. Тобто трьома лініями, так, база даних, тобто можливо. Архів рухається до цифровізації. Можна було б використовувати багато таких різних структур, які пов'язані з історією, намагаються зробити той логотип дуже такими історичними, шрифти давніми і так далі, але ми під час створення вирішили все, що треба рухатись до майбутнього, і щоб цей візуал показував напрямок так руху ДАСУ до цифровізації і до майбутнього. Тобто ми показуємо, ДАСУ показуватиме історію, але сучасно. Ось тут різні такі, як виглядатиме логотип, має виглядати на різних кольорах, шрифт. Такий паттерн ми зробили, він трішки нагадує вишиванку. Круто. Так. Ось він, і так, наприклад, як би виглядали різні матеріали, так, архівні для промоції. Дуже-дуже класно в цих кольорах виглядає. Мені дуже подобається. Супер. Тобто там якісь документи. Цікаво, чи буде Державна архівна служба цей мерч виготовляти, знаєш? Там, наскільки я знаю, що це заплановано, тому що ми це робили не дарма. Буду брати кружечки, футболочки, все буде в мене. Я тобто точно знаю, бо дуже круто. Флешечки, та ти що, супер. Тобто, якби, якщо це буде реалізовано фізично, це буде просто неймовірно. Так, наприклад, ви замовляєте скану і хочете їх отримати на флешці. Так, да. Флешечки можна закласти. Причому це ж джерела, додаткові джерела доходу для архівів. Флешечку заклали, принт заклали, футболочку заклали, пакетик заклали. Та ти що, це просто пість. О, клас! Супер, тобто, наприклад, бомбезно. Це дуже класно, коли в самих архівів, тобто, використовується цей мерч, так? Не скільки на продаж, але... Це безумовно. Це безумовно, подарунок але для міжнародної я взяв би реально, я б реально прикупився б цими всіми речами, і я б з радістю щось таке тягав би. Бо я люблю такі штуки, це класно. А пакетик взагалі бомба. Не можна заходити в архів за своїми клунками. Але виходити з... виходити можна. Слухай, так, я оце думаю, я не знаю, може мене переб'ють після моїх слів і хтось це зробить, але я сподіваюся, що ми трошки порозвиваємось, трошки поспілкуємось з
дослідниками, з спільнотою, і в якийсь момент, коли ми будемо дуже великі, класні, і будемо мега-супер-пупер інтернет-ЗМІ по генеалогії, а ми зможемо запросити до себе на спілкування голову Державної архівної служби Анатолія Хромова і поспілкуватися на тему того, як ми будемо бачити, ну точніше, як він бачить наше майбутнє, що нас чекає, і наскільки ми, як дослідники, правильно бачимо те, що робиться, і наскільки це буде, ну, точніше, не так, наскільки ми всі можемо допомогти одне одному в розбудові української архівної, не стільки системи, а архівної спільноти, скажімо так, тому що, в принципі, дослідники і генеалоги, незалежно від того, чи це люди, які займаються цим як хобі, чи як комерційні дослідники, як я, як Артур, як хлопці, що були вчора, як багато людей, які цим займаються саме як бізнесом, як справою, а для багатьох це одночасно і хобі, і справа, і джерело доходу, і все-все-все на світі, і життя просто саме як є. Ну, наприклад, такі трошки пальнюті люди, як я або як Артур. Ну, Артур, у Артура ще хоч є якісь інші там дизайнерські. Я люблю казати, що Артур це художник, хоча Артур каже, що ні. От, а я от хвора людина, в мене тільки генеалогія. Де б мене не сунули, з ким би я не все звожу на генеалогію. Кажуть, ну, здаюся собі дуже занудним товаришем, тому не буду переходити на третю годину, бо вже 2 години відговорили. Всім дякую за увагу. Нагадую, що в середу в нас буде Сашко Січкаренко. Ми зустрічаємось з вами, скоріш за все, в середу. Можливо, буде ще один між сьогоднішнім і з випуском в середу, можливо, з'явиться в нас в плані ще один випуск, але, скоріш за все, ні, і ми вас чекаємо в середу о 17-й годині. В нас в гостях буде Сашко Січкаренко, представник Family Search в Україні. От такий дядько, ми з ним багато чого доброго вже зробили, і, сподіваюся, зробимо ще дуже багато. Тим паче, у нас попереду класні, крутезні проєкти, вже спільні Державної архівної служби, окремих архівів і архівних підрозділів разом з Family Search. І дасть Бог, і ми до того всього, як дослідники, долучимось і будемо пропонувати свої якісь класні штуки. Всім дякую за увагу. З вами був генеалог Сергій Фазольянов, генеалог Артур Альошин. Go for a time. До речі, Артура, скільки вас людей в спільноті вже працює? Четверо, супер, супер. Я один. Нічого, ми тобі поможемо. Да, супер, супер, дякую. Все, дякую всім за увагу, будьте здорові, до зв'язку, до зустрічі в ефірі, біля мікрофонів. У мене завтра приїжджає вебка, у мене буде красива картинка і, скоріш за все, буде класний звук на стаціонарному комп'ютері. Всім дякую за увагу, будьте здорові, з вами були класні хлопці. Все. Ми в це віримо. Якщо хтось думає інакше, то вибачте. Да, не хворійте, щоб коронавірус вас спіткав в легкій формі, тому що перехворити цією заразою все ж таки треба всім, щоб був імунітет, поки немає вакцини. Будьте здорові, до побачення. Па-па. Треба тепер виключити трансляцію. Люди на нас ще красивих подивляться. Будьте здорові.